Вітаю, четвер, 13 листопада. У вечірньому випуску новин будемо говорити про таке. Гаага чекає, за злочини на Майдані доведеться відповісти. Вінницький планетарій, що побачимо під зоряним небом. Майстерня здоров'я для відвідувачів прозорого офісу. Міжнародна Феміда взялась досліджувати події столичного Майдану. В Україну прибула делегація Гаазького трибуналу. Інформація, що свідчить про причетність до загибелі сотень людей високопосадовців з команди біглого президента, слідчі Міжнародного кримінального суду передали у вересні. Тепер вони приїхали, аби розбиратися, чи в їхній компетенції розслідувати ці злочини. Розстріли на Майдані взявся розслідувати Гаазький трибунал. Делегація Міжнародного суду вже в Україні. Інформацію про причетність колишніх високопосадовців до кривавих подій Майдану Гаазькому трибуналу передали 22 вересня. Члени делегації уже зустрілись із генеральним прокурором Віталієм Яремою. Вчора в Генеральну прокуратуру прибув представник прокурора Міжнародного кримінального суду, який провів вивчення всіх матеріалів кримінальних проваджень. Всі матеріали будуть представлені прокурору Міжнародного кримінального суду. І прокурор буде вирішувати, вже чи надавати їх для ознайомлення суду і відкривати провадження по високопосадовцях. Головна мета місії – розібратись, чи підпадають під юрисдикцію Міжнародного кримінального суду злочини, скоєні на Майдані з листопада 2013 до лютого нинішнього року. Українці неохоче продають валюту банкам. В жовтні від населення надійшло майже 260 мільйонів доларів, тоді як в руки українців потрапило майже 600 мільйонів. Про це повідомляє прес-служба Нацбанку. Таку різницю між купівлею та продажем називають ажіотажною. Протягом останнього тижня Нацбанк постійно знижує курс гривні. Так у вівторок, 11 листопада, українська національна валюта побила черговий антирекорд. На Міжбанку за 1 долар давали 16 гривень 25 копійок. Відповідно до нового порядку, офіційний курс гривні розраховується як середньозважений, що склався протягом робочого дня на Міжбанку. Сьогодні гривня підросла на 20 копійок. 50 років Вінницький планетарій відзначатиме у наступному році. Донедавна він знаходився у вкрай занедбаному стані. Частина приміщень була орендована під склади. Обладнання застаріле. Один з п'яти планетаріїв в Україні ледь не перетворився на забігалівку, але тепер перетворюється на ще одну цікавинку міста. Під оновленим зоряним небом сьогодні провів ранок Вадим Потатуєв. Під зірним небом і луна. Я в одиночестві нас тоскую. На поезію головного освітянина міста наштовхнуло зоряне небо оновленого планетарію. Не менші враження від побаченого були і у виконуючого обов'язки мера Сергія Моргунова. Згадав дитинство. Хоча від дитячих спогадів старшого покоління вінничан в нинішньому планетарії мало що залишилось. Майже за півстоліття будівлю вперше капітально відремонтували. Відновили систему опалення, замінили сантехніку та електрику. У підвальному приміщенні облаштували лекційну кімнату для занять астрономією. Гурток відвідує 75 дітей. Хотіли там робити якісь і кафе, і ресторани, але було прийнято рішення міською радою і тоді Володимиром Борисовичем, що таке треба відновити. Планетарій. І так, як було сьогодні сказано, це один із п'яти планетаріїв в Україні, який діє. І ми сьогодні пересвідчилися, що досить ефективно було зроблено тут всі ремонтні роботи і обновлено обладнання, відремонтовано старе обладнання. До речі, воно унікальне теж в Україні. Тепер у вінницьких астрономів не початий небосхил роботи. Вже створили півсотні програм для перегляду відвідувачами. Є навіть спеціальна для закоханих. Є програма «Магія зірок, магія кохання» для закоханих. Люди замовляють, приносять зарані фотографії в електронному вигляді, так, щоб це було про ту зірочку, яку хтось із вас, хлопців, вже обрав і могли присвятити цей сеанс для цієї зірочки. Побачення у планетарії коштує 250 гривень, ціна ж звичайного квитка – 25, а для дітей – дешевше. Астрономи без роботи не сидять, радіють, люди приходять подивитись на зоряне небо, а під кінець місяця чекають на аншлаг. Щодень під куполом планетарію вже розписаний. Вадим Потатуєв, Володимир Гірявенко, новини телеканалу «Віта».
Майстерня здоров'я розмістилась у холі міської ради. Усім охочим безкоштовно вимірювали тиск та робили тест на рівень цукру в крові. Акцію організували Департамент охорони здоров'я міста та області за сприяння громадської ради при Міністерстві охорони здоров'я України. На одному з острівців здоров'я побувала і наша Оксана Святенко. Безкоштовно виміряти рівень цукру в крові пропонували відвідувачам прозорих офісів міста. Людмила Гусєва прийшла до мерії у справах, побачила виїзну лабораторію і вирішила не пропустити нагоди перевірити своє здоров'я. Це дуже потрібно, щоб кожна людина знала, як в неї справи з її здоров'ям. Ну і я так розумію, що це турбота нашої країни про нас. Тетяна Кудлаєнко працює у відділі звернень. Каже, цілими днями на роботі, тож для неї та колег майстерня здоров'я – справжня знахідка. Взагалі дуже щільний графік, дуже рідко, просто якщо є така можливість, то я думаю, що витратити 10 хвилин на те, щоб поцікавитись своїм здоров'ям – це потрібно. Вимірюють рівень цукру спеціальним пристроєм – глюкометром. Тест точний і швидкий, кажуть медики. Результат – за 2 хвилини. У нас йдуть іголочки і ці листочки такі. Ну, в нас багато є. Ми все тут є, і тут ще в нас зо 200, мабуть, 300. Акцію організували до Всесвітнього дня боротьби з цукровим діабетом. У міському департаменті охорони здоров'я кажуть, такі виїзні лабораторії працюють вже не перший рік. Їх можна побачити і на вулицях, і в торговельних центрах. Вже вдруге їх облаштовують і у холах прозорих офісів, адже тут завжди людно. На сьогоднішній день зростає захворюваність на цукровий діабет, і це пов'язано, і пацієнти звертаються тоді, коли вже сформовані незворотні зміни в організмі, викликані цією хворобою. І для того, щоб якось підвищити увагу пацієнтів до стану свого здоров'я, загострити увагу на необхідності ведення відповідного способу життя, відповідного харчування, ми вирішили організувати саме акцент зробити на вимірюванні рівня цукру в крові. Із однієї черги люди переходили в іншу. Додаткова послуга на острівцях здоров'я – вимірювання тиску. Дуже добре. Я вважаю, що так. От прийшла, случайно попала. У мене щось голова сьогодні крутиться. Я чувствую себе не дуже добре. То вирішила. У мене взагалі низьке давлення, а це 115, для мене вже 120 вже погано. Окрім того, лікарі надавали пацієнтам консультації щодо профілактики захворювань. Тих, у кого виявляли проблеми, направляли до сімейних лікарів. Оксана Святенко, Олег Літвінцев, телеканал «Віта». Інші теми випуску коротко. Люстрація в дії. Хто наступний? Світлофори на пішохідних переходах ожили. У сосиски день народження. Влада стає частішою. В Україні стартувала друга хвиля люстрації. Вона передбачає перевірку біографій високопосадовців та їхній майновий стан. В першу чергу чистку проведуть в міністерствах, що задіяні в процесі люстрації. За прозорістю та чесністю перевірок слідкуватиме люстраційний комітет. В Україні розпочалася друга хвиля люстрації. Усіх кандидатів на звільнення внесли до єдиного державного реєстру. Цей список знаходиться у відкритому доступі на сайті Міністерства юстиції. В першу чергу перевіряється Міністерство юстиції, весь його апарат, фіскальна служба, Генеральна прокуратура, а також перевіряється Центральний апарат Служби безпеки України та всі міністри та керівники центральних органів виконавчої влади. Відомство визначене куратором тотальних перевірок посадовців вищого рангу. При ньому працюватиме люстраційний комітет, до якого увійдуть представники ЗМІ та громадськості. Вони й мають забезпечити прозорість процесу. Ця громадська рада стане тим майданчиком, де можна і обговорити певного чиновника, і громадськість може звернутися з певними фактами, певної недоброчесної поведінки по конкретно визначеному чиновнику. Державна фіскальна служба перевірятиме відповідність витрат і доходів чиновників під час другої люстраційної хвилі. Питання того, як ми почнемо опрацьовувати ці запити, які почнуть приходити, і питання того, як чемно вони почнуть надавати нам свої декларації. Поки що, я можу вам сказати, в нас дуже велика опозиція до видачі декларацій іншими органами. Закон про люстрацію чимало фахівців вважають недосконалим, адже у списки на звільнення, за словами експертів, потрапляють ті, хто цього не заслуговує. В цьому законі є, на жаль, дірки. І я думаю, що Верховна Рада наступного скликання повернеться до підсилення цього закону.
Про це говорять представники різних політичних сил. З часу ухвалення закону про очищення влади більше 3,5 сотень чиновників вже полишили свої крісла. Вони не зможуть обіймати державні посади протягом 10 років. Примітно, що з часу набуття чинності закону більшість тих, кого мали б звільнити, самі написали заяви. Тетяна Орлова, Олег Літвінцев, телеканал «Віта». Працівники Державтоінспекції вчителюють у школах, розповідають учням про правила дорожнього руху та разом із ними виготовляють світлоповертаючі елементи на одяг та рюкзаки. Разом із даївцями по навчальних закладах гастролюють і юїдівці, а пішохідними переходами курсують живі світлофори. Все це відбувається у рамках тижня безпеки у Вінниці. Олена Гук продовжує. Людина-світлофор з'явилась на пішохідному переході біля 12-ї школи. Разом з інспектором ДАІ регулювальник слідкує, як учні переходять дорогу. Порушникам вручають пам'ятки правила, а чемним тиснуть руки. Віка, скажи, ти бачила, на який ти сигнал переходиш дорогу чи ні? Перебігаю. А перебігала на який сигнал? Ти навіть не переходила, а перебігала. Чому так вийшло? Хотіла дуже встигнути, бо в мене зараз просто я їду на легку атлетику і... Коли ми опоздаємо, то нас дуже сильно сварять. А якщо потрапила в дорожньо-транспортну пригоду, що б тоді було? Дві аварії з початку навчального року на цій зебрі. Загалом у Вінниці за участі дітей їх трапилось 57, п'ятеро школярів загинули. Тож даївці завзято взялися за підвищення обізнаності маленьких громадян. В школах читають лекції, разом із ними по навчальних закладах гастролюють і юні інспектори дорожнього руху. Потрібно дуже добре знати табличку до дорожніх знаків. В ігровій формі юрівці роз'яснюють школярам відповідальність пішоходів, пасажирів та велосипедистів. У ДАІ певні, театралізовані виступи – справа благородна, адже діти краще сприймають інформацію, аніж нотації. На зелене світло я переходжу, на жовте я готуюсь і дивлюсь, ну, де машини, а на червоне я стою. Не забули даївці і про водіїв. Їм також нагадують про безпеку на дорозі. Будуть проведені заходи в автогосподарствах, де водії зачасту здійснюють перевезення вантажів на великій відстані. Будуть проведені з ними відповідні лекції, бесіди щодо безпечної поведінки на дорозі під час несприятливих погодних умов, таких як туман, дощ, ожеледиця і так далі. Флікер врятує життя – одна з тем уроку, який провели даївці у 21-й школі. Разом із третьокласниками вони виготовляли світлоповертаючі елементи. М'який пластик принесли з собою, далі справа рук та фантазії. Ми виготовляли смайлики, які вночі, якщо ти переходиш дорогу, якщо попадає світло від машини, то воно світиться. Флікери відбивають світло, тож пішоходів видно навіть в темну ніч. При ближньому світлі фар за 130-140 метрів, при дальньому майже за півкілометра. А за статистикою інспекторів, найбільше ДТП з пішоходами трапляється саме у вечірній час. Зростання кількості аварій вже стало глобальною проблемою, тож ООН оголосила десятиліття безпеки на дорогах. Посилено їх контролювати до 2020 року зголосились десятки країн світу. Олена Гук, новини, телеканал «Віта». У сосиски день народження. Рівно 209 років тому її вигадав німецький м'ясник Йоганн Ланнер. Хода сосиски Європи була тріумфальною, вона підкорила гурманів і багатих, і бідних. А нинішніх вінничан вважають завзятими сосискоїдами. Наша Олена Гук довідалась, в чому секрет. А я хочу сосиску. У сосиски день народження. Саме в цей день, 13 листопада, понад 2 століття тому, популярні нині ковбаски винайшов німецький м'ясник Йоганн Ланнер. Історія виникнення сосиски пов'язана із знаменитою суперечкою між містами Франкфурт і Відень. Форму сосиски вигадали у Франкфурті, а яловичину і свинину для її начинки вперше з'єднали у Відні. Тож, з цього часу і не вщухають суперечки, де насправді батьківщина сосиски. Але, врешті-решт, яка різниця? Головне, що цей усіма улюблений продукт вже понад 200 років радує гастрономічні смаки людей і не тільки. Раз! Два, три. Да. Маленькі ковбаски настільки прийшлись людству до смаку, що їм почали встановлювати пам'ятники. Так з'явилась бронзова сосиска дружби з персонажами радянського мультику. А у Німеччині увічнили самого її творця Йоганна Ланнера, встановивши 2-метровий бронзовий монумент. Це єдиний випадок, коли ім'я м'ясника увійшло в історію. Сосиска – це м'ясний продукт, зачасту в склад якого входить чи м'ясо птиці, м'ясо яловичини, відповідно, м'ясо свинини.
І головне, щоб були свіжими і якісними. Потрібно, щоб поверхня була не пошкоджена, не було, якщо це не копчений продукт, не було пошкоджень, тобто ну, таких висихання. Потім колір повинен бути від світло-рожевого до більш темного, але вже не ось такий. Якщо такий, то це значить, що у ньому виробник перевищив допустиму норму барвника. Є сосиски такі дефекти, як порожнеча у фарші. Це свідчить про те, що виробник заклав досить велику кількість вологи, тобто води або якоїсь рідини. Сосиски маленькі і великі в тісті і в лаваші з пюре та макаронами. Трохи фантазії і зусиль, і на тарілці ковбасні сердечка. Посміхаються чоловічки та краби. Беремо сосиску, розв'язаємо її, якщо велика сосиска, розв'язаємо на 4 частини, приблизно на такі шматочки. Потім беремо 6-8 макаронок і просилюємо зверху донизу. Потім його закладаємо у киплячу гарячу воду. 6-8 хвилин і наші крабики готові. Тільки щоб смачні були. Це вінничанин про іменинницю. До речі, наші земляки визнані сосискоїди. Вінничани дуже полюбляють сосиски. В нас тільки в нашому магазині десь за день приблизно продається около 200 кілограмів різних видів, не тільки одного. У Радянському Союзі масове виробництво сосисок почалося 1936 року за наказом наркома харчової промисловості Анастаса Мікояна. Тоді ж збудували більше 20 великих м'ясокомбінатів. Сьогодні світовий асортимент сосисок – більше сотні найменувань. Олена Гук, Олег Літвінцев, телеканал «Віта». Ну що ж, пізнавально та зі смаком цей сюжет завершує наш ефір. Наступна інформація буде про погоду. Бережіть себе та своїх рідних і на все добре. 14 листопада у Вінниці буде хмарно з проясненням, без істотних опадів, вночі та вранці туман. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура вночі +2, +4, в день стовпчик термометра показуватиме +4, +6.